У нас талановитий хлопчина, талановитий актор. Талановитий. Так, Дем'ян Шиян у нас у студії. Доброго раночку. Всім привіт. Привіт, друже. Привіт. Раді тебе вітати. Ти от як сонечко сьогодні влетів у нашу студію. Так. По-перше, так. Вітаємо тебе від усього нашого телеканалу з професійним твоїм дитячим днем. Дякую. З днем захисту дітей. Дякую. І вітаємо твоїх батьків з тим, що у нього такий талановитий, класний сон. Дякую. Так. Ну що, друже, ми знаємо, що ти талановитий актор. Ти так. Буваєш. Так. Давай по порядку про все. Ну, я музикант. Так. Граю на кларнеті, фортепіано. З 4 років я почав професійно займатися музикою, грав на стропілці. Так. От, в 4 роки в мене я ходив на кастинги якісь, мене брали на якісь маленькі ролі, але ну, воно таке було ну, дуже мало. А в 8 років я вважаю, що ну, почалося в мене от, моя кар'єра. Так, це 8 років, коли мене запросили на головну роль так. у фільм «Відчайдушний домогосподар». Вау. Ось. І ну, мені дуже сподобалось. Мене взяли, так. і я зрозумів, що ну, ця роль була навіть наче написана під мене. Клас. От наче от цей персонаж, це, в принципі, я. Ну, і потім із-за цього серіалу мене почали запрошувати в різні інші проекти. Mm-hmm. Ось. Мені, звичайно, дав великий старт «Папаньки». О, це класика. От, бо саме тоді в мене з'явилися перші підписники в Інстаграмі, мене mm-hmm. почали впізнавати на вулиці. Колись в мене було, що я приїхав в кінотеатр, і мене за 3 хвилини впізнали 3 дитини, такі, опа, типу, хто це так. стоїть, такі очі у них, да. От. Якось так. І що ти відчуваєш в цей момент, коли тебе впізнають? Ну, спочатку трошки соромився, в принципі, ага. але зараз я, в принципі, якщо мене попросять там сфотографуватися, ще щось, я не проти. То, коротше, якщо ми після ефіру скажемо, ну, можна з вами сфоткатися, ти такий, та, звичайно, друзі, на ізі. Звичайно. Угу. Так, дивися, актор, так. музикант, так. Також актор дубляжу, але так, до цього так. ми трішки пізніше повернемось. Скажи мені, от на, із цього списку, що найбільше твоє, от де ти себе відчуваєш, на яку? Ой, ну... Акторство дуже люблю. Uh-huh. Дубляж також, але от акторство, воно наче, от, ну, я вважаю, що якщо в тебе є робота, від якої ти кайфуєш, так. заробляєш, то це, ну, це супер. Тому що, ну, справді люблю дуже цю справу, вона мене заряджає енергією, в принципі, так. це весело, це круто, uh-huh. це... Але що тобі супер. Найбільше подобається в акторській саме майстерності? Насправді, я просто люблю дуже працювати з дорослими. Так. Не знаю, в мене навіть з дитинства таке було, що от, всі мої друзі, якщо вони там щось хочуть спитати у дорослих, вони починають такі, ой-ой-ой, може ти? А мені взагалі, я в 6 років міг підійти до дядька, спитати, яка, котра година, там, ще щось. Клас. Ну, мені взагалі було, і зараз в мене таке, що можу до будь-якої людини підійти, я не буду не соромитися нічого. В принципі, враховуючи твій вік, зараз немає і проблем зі знайомством з дівчатами. Ні. Ага. Ну, ну, не знаю. Я занадто рано відповів ні. Не знаю. Ну, а якби я до тебе підійшла познайомитись, ти б мені відповів? Я швидко познайомився. Ой, все, клас. Слухай, а от мені цікаво, ти як актор, ти все одно думаєш над ролью. Яку б тобі роль хотілося зіграти? Це позитивний герой, негативний, можливо, ну, є? Ну, в мене дуже багато було позитивних, ага. веселих, і хотілося б зіграти якогось сурового хлопчика. Чиську, ага. розпишаку, так? Так, угу. так. У мене теж були такі ролі, особливо, якщо я грав дитину, яка вирісла без мами і тата, тому так. вона хуліган, там ще щось. У мене таке було, тому зараз навіть на кастингах мене ну, мало беруть на якісь проекти там, де я ботан, бо я вже не дуже схожий на ботана, так. бо в 7 років я ще дуже добре йшов на ботана якогось такого хлопчика. Зараз кажуть, типа. Все хорошо. Але давай, ну от давай ще одну роль попробуємо, тому що от тут на ботана, ну ти вже, ну все, ти ну воно не вже не тягнеш. Вже не так, так. так. Ага. Скажи мені, знаєш, ще є одна в тебе також дуже і дуже зіркова роль у дуже масштабному проєкті «Поводир». Ух. Че. Я чесно такого щось так, я не можу. Так, да, добре, давай потім, я, можливо, потім повернемося. Бо в мене стільки всього було, я забула. Давай повернемося до того, актор дубляжу. Так. Король Лев, так, український, так. на всіх екранах. Ну, розкажи докладніше. Я був в шоці. Я пам'ятаю, ну, теж кастинг, я там роблю щось, роблю. Сижу в квартирі, граю в PlayStation, в приставку граю. Тут заходить мама, Дем'яна такий, що, є гарна новина.
Яка? Ух ти. Можна на вулицю піти. Чи ще я так не жити? Так, так. Взяли на королів. І в мене просто, я розумію, що це просто, це ж супер. Я приходжу, ми починаємо писати пісні, оці всі. Я був, справді, я був в шоці. А що тобі, який був у тебе персонаж, і що тобі найбільше в ньому подобалося в Сімбі? Ой, він такий, звичайно, я дивився дуже багато разів мультик. Угу. Ось, я пам'ятаю, я в 7 років просто ридав, дуже сильно плакав. От, і мені сподобалось, він такий добрий, він такий якийсь грайливий, як пушеня. Клас. Так. А от в майбутньому ти кого хочеш дублювати? Є якийсь такий у тебе варіант? Я можу будь-кого. в мене якось, Ти знаєш, я просто не раз думала, я б це колись би спробувала, як Анджеліна Джолі бути, бо вона мені подобається. А от ти когось так бачиш? Я знаю, що коли актор дубляжу вже підростає, у нього з'являється власний актор, якого він постійно, найчастіше в якихось фільмах дублює. Поки що в мене такого нема, але там у інших акторів, яких я знаю, дорослих, у них є там 2 чи 3 персонажі, які вони точно постійно дублюють, якщо вони є в якихось фільмах. Ти такий зайнятий, у тебе тут і акторство, і вокал, і дубляж. Ти коли встигаєш гуляти, чи взагалі гуляєш? Гуляю, я не знаю, як я це встигаю, я сам буваю в шоці, бо буває, хочеться життя поставити на паузу на 2 дні і просто так посидіти. Але гуляю, вчора, позавчора, позапозавчора гуляю. Тобто ти все встигаєш? Так, футбол. Ти знаєш, це, напевно, правильний тайм-менеджмент, коли є час попрацювати і відпочити. Буває, все одно, це ж 13 немає років, не можна ж постійно працювати. Бувають дні, коли немає відпочинку день, так. Але це компенсує, наприклад, якщо це знову якийсь фільм, акторство, то це мені дуже подобається, знову ж таки. Або я там, не знаю, пішов в школу, чи ще щось можна порозмовляти зі своїми друзями, це весело, якось мене це підбадьорує, і мені вже не так тяжко якось. Так, дивись, є також ще один момент. Ти також граєш і в театрі. Так. От цікавить саме твоя думка, так, уже певною мірою успішного актора, от де тобі подобається більше, в кіно чи все ж таки при живій сцені? Це дуже складно сказати отак. Так. От де більше подобається, але все ж таки в акторстві я більше, в театрі я не так давно. От, і взагалі, дуже, за що я не завжди любив театр, це, така, наче, наіграність. Оце, таке. Але в мене в театрі оперети, сімейка Адамсів, до речі, всіх запрошую, 5-6 буде. Так. Але там вже, напевно, місць нема. От, там немає цього якогось такого театру. Прям. Помпезності, так? Так, так. Тобто, і там дуже цікаво. Тобто, в мене був кастинг, я прийшов на «Звуки музики», був такий спектакль. Потім мене ці ж люди «Звуки музики» запропонували в «Графиню Маріс», але там теж дуже мало. І потім вже знайомі мої сказали, що от є Дем'ян з «Графині Маріці», давайте його запрошуйте в «Сімейку Адамсів», я там теж є в шоці. Так, це один із твоїх найулюбленіших каверів. Так, в мене їх 5. Перший – це був кавер на «Деспасіто», там я не співав, просто фортепіано. Потім була «Богемна рапсодія», так. Queen, Фредді Меркурі, і це, я вважаю, що це найулюбленіший мій кавер взагалі. Потім влітку я, минулого року, я зняв кавер House of Gold, 21 Pilots. А потім, коли в мене якраз був, як говориться, в самому розквіті сил голос, я вирішив записати кавер, там є така пісня «To Believe», там дуже високі ноти, ось таке, такий, наче, оперний спів, в принципі. Так. От. І зараз, я не знаю, я, напевно, це точно вже не заспіваю, але тоді я ще це співав. І останній кавер «Мені треба», Дан Балан. Ми записали з моєю подругою, і 8 років, Кіра Подольська, вона мені як сестричка. Ми записали цей кавер, дуже теж
Ну, прикольно, якщо мені пам'ять не зраджує, то ви з Кірою знімалися в одному тому ж серіалі. По паньках, так. Вже закінчився третій сезон. Так. Ну, розкажи, що найцікавіше у праці саме по паньках? Саме роль. Весело. Просто. От, позитивна енергія. От ти тільки заходиш і ти... зразу це і все. Ну, в тебе, ну, ніколи мені там не було там сумно чи ще щось, якщо я щось гадав. Там, ну, постійно якийсь позитив. І це мене запалює. Так, класно. Мені ще цікаво, ось ти переспівав Фредді Меркурі. Так. Ти кажеш, що якби Квін тебе цікавить. Так. А хто взагалі твій кумир? Хто тебе наштовхує на ось такі творчі пориви? Мама. Мама? Мама, звичайно. Вау. Маму люблю, мама мені допомагає в усьому. Звичайно, мої викладачі по фортепіано, по вокалу, ми з ними, я пам'ятаю, перший, ну, Богемна Рапсодія, там же був вокал. Я пам'ятаю, це було максимально круто, коли зібрались всі в одній студії, фортепіано, вокал, і ми почали оце все ганяти, ну, це, ну... Це круто. Да. Клас. Я чомусь очікувала, що, знаєш, буде якась відома зірка, а це виходить мама зірка. Ні, в мене от такої зірки прям немає, чесно. Мама зірка, так. Тобто ти не створюєш собі кумира, ти хочеш бути ним. Ну, так. Так? О, клас. Ні, кумири в мене є, там, Джейсон Стетхем, ну, актор. Там, футбол люблю, звичайно, є там Месі, ще хтось там. Ну, Месі – це великий класик. Так, так. От. Але, ну, хто мені допомагає, хто мене наштовхує, це, звичайно, мама. Клас. Так, ну ми, ти знаєш, такі дуже чуттєві зараз відносини заходимо, тому що у підлітків я знаю, що іноді складні відносини я з мамами. Я, чесно, я так не можу сказати, що у нас щось складно. Звичайно, є якісь там ну, життєві дрібниці. Так. Але я вважаю, я буваю, навіть якщо ми там щось, у нас були якісь там розногласія, то я навіть мамі кажу, що от чесно, ну, от нічого б не хотів міняти, от змінювати в житті. Ну, нічого. Oh. Бо, ну, от, я сказав, що ну, сім'я наша цікава. Ага. Цікава. Ну, там, посварились, нічого страшного. Вона, от, ти навіть сваришся, але, ну, вона настільки, ця сім'я цікава, що навіть ти сваришся, але ти, ну, це цікаво навіть якось, ну, розумієте? Тобто, нема якоїсь образи, ще щось. Слухай, ну це чудово. Така доросла позиція, такі дорослі думки мене прям підкупають. Діти зараз, мені здається, дорослішають набагато швидше, ніж там деякі покоління. І вверх, і в голові. О. Слухай, ну мені цікаво, ти от усюди, в принципі, встигаєш. Зараз є така дуже класна платформа, це TikTok. Ти не думав її захопити? Ні. Не для тебе. Тільки дивлюсь відео якісь там, але ні. Чесно. Ну, якось мені так не дуже. Ну, мені так само цікаво, як ти плануєш свій час. Якщо це все встигати, то, ж, можливо, є оцей вже, знаєш, такий організований. Саме цікаве, ніколи його не планував. Серйозно? Я не знаю. Максиме, нам я треба не курси непланування так, з свого тайм-менеджменту. Ну, в мене якось, ну, не знаю, ну, в мене не було. Так, що завтра? Угу. У мене таке, я прокидаюсь, мам, що зараз, їдемо туди. В смислі їдемо? А, ну ладно, поїхали. І все, мене, ну просто, прикольно. Ну не, от, чесно. Угу. І от я ж кажу, це така, ну, різноманітність, вона мене захоплює, в принципі. А от ким ти себе бачиш через 5 років? Ой, ну, акторство точно це моє. Угу. Музику я точно не хочу прибирати, бо в акторстві всі можливі навички, вони... Ну, вони допомагають. Футбол, все, в принципі. От, тому акторам, музикантам, в принципі, дубляжі ніколи, нікуди не буду прибирати, бо це дуже цікаво. Ну, напевно, так. От мене, знаєш, цікавить актор просто там в кадрі і актор дубляжу. І там актор, а специфіка різна. Ну, так. Що? Звичайно, ну... Давай так, що найцікавіше в дубляжі? Можливо, щось, що колись важко давалося, а тепер це найулюбленіше? Ну, писати різних героїв, тобто навіть тих, які на твій вік не йдуть, так. Бо кіно такого бути не може, в принципі. Ну, якщо під тебе, звичайно, сценарій не перепишуть. І це цікаво, бо я в свої 12 дублював... маленького хлопчика, якому років 5. О, клас. Я його робив от таким голосом.
Просто. І це, ну, начебто виходило, ну, нормально, в принципі. От, і це цікаво в цьому плані. Так. Акторство цікаво, звичайно, багато людей, соціум, ти зможеш з ними поспілкуватися, вони щось тобі можуть запропонувати, ще щось там підсказати, щось. Ну, наприклад, от це дуже цікаво, що багато людей. От я люблю. А є якась роль, от яка найбільше запам'яталася? От прям найбільше. Відчайдушний домогосподар, от як я казав. Так. Оце от мені, я його теж, ну, цю роль я ніколи не забуду. Тому що це, по-перше, це початок, тому я ніколи її не забуду. Так. По-друге, як я вже казав, це, ну, роль, яка начебто була написана під мене просто. Так. Слухай, ну давай, ми вже майже на фініші нашого інтерв'ю, і хочеться запитати про плани на майбутнє. Я розумію, що там уже мінімум 5 Оскарів є. Так, це ми розуміємо. Що ще буде? Ой, музикант. Так. Актор дубляжу. Так. І Дем'ян Шенек, і в усьому різносторонній. Клас. А ти мрієш про колаборацію з кимось із зірок, наприклад, музичну? От, чесно, поки що не задумувався. Не задумувався? З Фредді Меркюрі. Я хотів, звичайно, так. О, це було б круто. Це було б круто. Ну, давай вже, якщо ми так завершимо цікаве наше інтерв'ю. По-перше, дякуємо тобі за те, що такий відкритий, щирий, і це дуже захоплює. Ой. І знаєш, зараз на камеру, на яку ти обереш, побажай нашим глядачам, дітям та батькам, привітай їх сьогоднішнім святом, побажай те, що ти дійсно хочеш. Я бажаю, щоб діти знайшли те захоплення, чим вони хочуть займатися, в принципі, бо це дуже важливо. Здоров'я, щастя, щоб вони ніколи не ображали вас, батьки. Ось, і успіху. А батькам? І батькам успіху. Вибачте, і батькам успіху. Тісної нервової системи. Я про всіх сказав. Класний, ти дуже класний. Дякую тобі. Шановні глядачі, дякуємо вам, що були з нами протягом цього дня. А якщо ви впустили якусь цікаву інформацію, ми завжди вас чекаємо на нашому YouTube-каналі «Правда тут». Не просто чекаємо, а ще й готуємо для вас набагато більше інформації кожного дня. Цікава, актуальна, іноді навіть гаряча тематика. Дзвіночок увімкнути обов'язково. We'll be right back.